За останні роки в Запоріжжі стався прорив у важкій атлетиці. Не хочу хвастатися, але був в топі сильніший. Вважаю, що цей спорт дуже травматичний. Це вже сверхвозможності організму. Ми спортсмени не витримуємо. В цьому залі реально виховати людину, яка буде виступати на Олімпійських іграх? Должен їсти 100 кілограм, жати 100 кілограм, да, і вбивати 100 грам. Головне спортивне інтерв'ю Запоріжжя. Медіа Тайм. Прем'єра щонеділі на офіційному ютуб-каналі ТВ5. Воспитуємо бажання бути побідителем. Будь у спортивному таймі разом із ТВ5.